Усім продавати м'язу, кек, і со мною сьогодні хто? Рез. Що? Чого закинули? Вот. Чого закинули? Тєс, я іржу. Чого закинули? Сі. Мобільні далі виключили? Тєс, я тебе при... Здоров, скулбой! Здоров! Куда? Ладно, пошли, тільки в мене нема ресурсів. Пошли! Що за трек? Слышь, ми грою грали, так? Да? Включаємо. Нафіга. Звук на ролик включаємо. Угу. Включаємо. Пошли. Ви ж тут були чи що? Нет. А хто тут мене строїв? Це не строїться шахти. Хто їх строїться шахти? Не задавай тупих вопросів, ладно? Угу. Откуда ти знаєш тут ці проходики? Бо я вже тут був. Купай желізо. Добре. Дай мені хоч би кірку. А? Дай хоч би кірку. Дай кірку. Дякую, хоч би така. Факел. У мене один факел. Єдиний. Короче, я де факел? Пішли за мною. Ти не хочеш кірку скрафтити нормально? Як я можу скрафтити нормально кірку, якщо всі мої ресурси железної кірки просрались? Ти ролик знімаєш? Ну так, конечно. А чому мовчиш? Ти підписчики відписувати дало. Це вивісли. Поки ти мовчав півчаса. Ооо, купаємо камінь. Докопаємо її любим. Докапай, моє любиме, алюміть. Докапай, алюміть. Блін, під золотом завжди щось має бути. Гра. Ми його не можемо добути поки що. Тебе дерево єсть? Чувак. Хрен там. Короче, предлагаю строїться вверх. Давай. Давай. Тільки я факел захочу. А тобі як буде факел? Не знаю, буде в темноті. Ти справишся? Угу. У-у-у. Блін. Мені щось факел жить спас. Мені факел жить спас. Мені факел жить спас. Ви бачили? Хоп-хоп. Близкий. Что происходит? Сколько еще копаться? Ты знаешь, Расп? Ха, я вижу тебя в твой никнейм, Расп. Не думаю, что трошки. Ой-ой-ой. Ого, как далеко. Ха! Что ты сделал? Нафіга це зробив? А ми і так не можемо разом підніматися. Чому? Бо
я ставлю блок, і це буде якось не, неправильно. Якось не пустять. Ти теж так думаєш? Угу. У мене один єдиний факел, який спався. Нам дуже повезло просто. Тата, розумієте, нам просто спався. Все! А, ні, дивно. Так, земелька. Хоп. Мить, мить. Мить надо. Мить готова. Ти ж не добрався до верху? А-а. В касу ми так довго вже строїмося, якщо нема верху. А я вище тебе. Звісно. Ти серйозно так далеко? Так. Я піднімаюсь. Ось у мене є факел. Ну, я все бачу. Наверно, що да, я тут взагалі на темноті валю. О! Єс! Викупався! Викупався! Раз! Іду, іду, іду. Ого! Тут вода! Серйозно? Да! О! Свобода! Свобода! Так, де ви? А, бабі, я деревні, ідеально. Давай! Блін, тут вода. Я говорив, давай піднімайся, братюга. Привіт, братішка. 7 хвилин ми купалися в шахті. Блін, я з розгону стальче погнав. Блін, що робити? Короче. Звери я дай-ка, бери я дай-ка. Допригну до басейну. Ні-ні-ні-ні. Я вже прикрив там. Дивись, короче. Скільки я дотягуюсь? От до чуда. Сі. Впав. О, хорош. Поняв, що я хотів. Да, і тепер падай сюди. До мене. Ой. Ой, дякую, дякую. Два лохи з тобою. Як ми тепер виберемося? Ти двох прикол. Блін, я хочу. Серйозно? Це ж наша деревня. Да? Ми далеко не відкуди. Я хочу жрати. На, я маю хавку. Ні, я вже накопав жрати. О! Побіжали. Йой! Мені жопа. Мені теж жопа, але я добіжу. Мене завалили. Слышь, мене завалили, я появився хрен за де. Ти не хрен знайде. Я десь в полі. Побіжи деревню, це ж наша деревня. Блін, я думаю, що я про шестері тут закопався. А це не ця деревня, що треба? Це та деревня, стопудово. Стопудово, та. Мені вапли. Які вапли? Ти не такий собрав. Сюди. Фу. Мені вафлі кек. Паскарі тебе вже в любий дом, в любий. Той там, де є ліжко. Ти казав в любий. Так ти всі... Все, ти, короче, в басейні. Реп. Дурачок ти. Маленький. Ти не уточнював. Да блін, монстри. То це нахер розвалив пів хати? Кріпак! Це взагалі адекватно? Кріпак! Та не я, ти кріпак! Знову ти кріпак! Пацани мені договарювались! Мені договарювались, пацани! Пацани мені договарювались! Пличку монстри! Що мені делать? Тобі ж не давай, я не знаю як. Відкрою куча монстрів. Ти... Посмотри. Короче. Нет! Мене... Все. Нет.
Не надо! О! Фартит! Короче, прикиньте, вони почали чебитися між собою. Тебе є друга кровать? Є? Ні. Я біжу в другий дім. Лякай свій, пас, бігу! Пофігу. Мене твіго сердечко, я спався. Пів сердечко, я спався, прикинь. Короче, я зараз умру. Все, наконец-то. Так, короче, добігаю свої шанси. Раз попрощайся зі мною. В смислі? Ну все, у мене прямов за сердечко буде пропадати. Дивись. Нафіга. Ну, в мене кава нема. От я. Зараз мене будуть бити. Що? Все. Це ти мене звалив? Хто? Ти хочеш їсти? Чи не хочеш? Так, ребята. Що, я повний КП! Крібя, обніму я тебе. Спасибо, спасибо, зараз дому свою строю. Дякую, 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 дякую. Дякую. Так. Рез, побіжали, буду зараз прощатися з ребятками. Рез, куди? Ну ладно, ребят, меня зовут Кек, сьогодні був Рез. Всем пока-пока.